Зараз ми знаходимося на театральному майдані у Тернополі. За моєю спиною зібралися люди на акцію «Save Олег Сенцов». Вони прийшли, щоб підтримати українського політв'язня Кремля Олега Сенцова, а також інших політв'язнів Росії. Зазначу, впродовж 1-2 червня така акція прийшла у 20 країнах світу. Звільнити політв'язнів Кремля або допомогти їм активно долучатися до допомоги, допомагати політв'язням Кремля, писати їм листи, молитися за них, їхні родини, підтримувати морально та по можливості матеріально. Просто був друг Олег, який був з нами на Майдані, який сидів в нас в офісі в українському домі, який координував нас, який вмів це робити. Він сказав, що заходить, бо дзвонили до нього, що через Керченську протоку заходять російські військові. Він сказав, треба їхати додому. Він взяв гроші і сів і поїхав додому. І після цього це був останній день, коли ми бачили його. На жаль, в Криму, коли я був, я його не побачив. Після цього багато наших вже були арештовані в Криму. Вимагаю припинення переслідувань за політичними мотивами в Україні. Звільнення усіх кремлівських політв'язнів та Олега Сенцова, зокрема. Чому прийшла на акцію? Підтримати всіх людей, які зараз стомляться в застінках Росії, в цього терористичного режиму, і щоб таким чином підтримати всіх тут присутніх, всіх людей в Україні, в світі, які зараз протестують проти Путіна, який тероризм возвів в ранах політики цілої держави. Учасники акції з Тернополя пишуть свої повідомлення Кремлю на червоній картці. Чому з сином? Тому що я вважаю, що малому поколінню треба дивитися на не тільки радісні сторінки, але ще й сторінки правдиві, які зараз відбуваються. Я переконаний, що зараз не повністю всі зусилля кинуті на те, щоб визволити політв'язнів. Кажи, свободу Сенцову. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.